Шановні учасники, сьогодні у нас 26 жовтня 2023 року. Судове засідання оголошується відкритим. Розпочинається розгляд клопотання про продовження строку тримання під вартою, яке подано в межах кримінального провадження 52023-339-0172, єдиний уникальний номер судової справи 991/93-93-23. Прошу секретаря доповісти про явку та про здійснення технічного запису судового засідання. Судове засідання відвідувалися прокурор Броневицький та захисник Кондрін. До приміщення Вищого антикорупційного суду було доставлено підозру Гаузена. Аудіо та відеофіксація здійснюється за допомогою конкурсу СРС МВД. Так, у нас з'явився прокурор Броневицький. Також це стоять. Я знаю, що це ви. Сідайте, давайте сидячи. Та ні, ви може. До клопотання додано витяг з ЄРДР станом на 23 жовтня 2023 року, з якого вбачається, що прокурор Броневицький перебуває в групі прокурорів, які здійснюють процесуальне керівництво 172-го кримінального провадження. Поруч з вами ваш колега. Біля мене знаходиться детектив Національного антикорупційного бюро Бронислав Станіслав Олександрович. Ось час. Є. Посвідчення. Є посвідчення. Це він вам як для допомоги. Оскільки тільки в нас стадія представлення, я в принципі планував після того, коли суддя задасть питання щодо того, чи є у учасників клопотання. Але оскільки ми до цього питання перейшли зараз, то клопочу перед судом в порядку статті 193, власне, надати можливість старшому детективу Національного антикорупційного бюро Бравному Станіславу Олександровичу бути учасником цього судового засідання наповнені з прокурором. При цьому зазначу, що КПК жодних обмежень щодо участі детектива не передбачає. Крім цього, зазначу, що практика Вищого антикорупційного суду, власне, слідує тим чином, що також дозволяє органу досудового розслідування, представник органу досудового розслідування та старшому детективу у цьому провадженні брати участь у розгляді даного клопотання. Давайте сидячи і детективом. Особисто я не заперечую. Дійсно, пан Браверман перебуває в групі детектив, є ще їм старшим цієї групи. Його прізвище перше зазначено в переліку слідчих, які здійснює судове розслідування кримінального провадження 172-го. Але це ж слідчі судді не заперечую. Почуємо думку інших учасників. Тому, будь ласка, ставлю питання на розсуд. Будьте, будь ласка. Повноважний час, допомагайте прокурору, чи є потреба, звісно, ви, як то кажуть, більш якісно, якщо зможете. Я зазначу, що це не для допомоги. Не для допомоги. У матеріалі це виключно, ми вважаємо, що це клопотання має значення для досудового розслідування, з огляду на що, власне, і клопочемо. Ну, два підписи є. Станіслав Броневицький, Станіслав Браверман. Два учасники є. Також. Будь ласка. Чи для допомоги тоді... Для участі повноцінності? Давайте так, якщо вам це формулювання більше, ви сприймаєте, слідчі судді не заперечують, для повноцінної участі, особисто я поки не заперечую, почуємо думку інших сторін, а потім будемо вже з'ясовувати, щоб детектив Браверман також приймав участь в розгляді цього клопотання. У нас з'явився адвокат Кауфман, адвокат Фомін Ігор Юрійович. Давайте сидячи, ми також з вами неодноразово зустрічалися. В межах цієї справи перший раз, але в межах 57-го провадження вже рік кожного місяця зустрічаємось. Там, де також фігурує пан Кауфман в тому провадженні. Тому свідоцтво є, ордер є, свідоцтво є. Ви один сьогодні? Так, ваше чесно. Підтримки не потребують. Це дуже добре. У нас з'явився підозрюваний Кауфман Борис Рафаїлович. Так, є. Він був доставлений під вартою до залу судового засідання. Розгляд даного клопотання буде здійснено слідчим суддею Шкодіним за участю секретаря судового засідання Потапової. Зі сторони обвинувачення прокурор у нас Броневицький та детектив Браверман. Зі сторони захисту у нас підозрюваний Кауфман та його захисник Фомін. Чи буде учасників заяви та відвід? Може, про самовідвід? Шановні, з сторони обвинувачення станом на даний час підстав для з'явлення самовідводу відсутні, і крім цього повідомляю, що підстав для з'явлення відводу будь-кому з учасників судового засідання, слідчому судді, іншим учасникам, секретарю судового засідання немає. Пане Браверман, у вас? Так, немає. Немає.
Ми довіряємо суду. Іншим учасникам. Іншим учасникам також. Так. Ну не цій статті. Ну, прокурору довіряється ж добре. Слухайте, це найкраще, що може бути в межах кримінального провадження, що є довіра між учасниками. Пане Кавпан, у вас є відводи? Ні, немає. Іншим учасникам немає. Можемо продовжити. Шановні учасники, пам'ятки про права отримали, права відомі, зрозумілі. Так, відомі, зрозумілі, додаткового роз'яснення не потребують. Не потребуєте адвокат? Так, також ваша честь. Отримав? Також. Також. До початку розгляду цього клопотання будуть якісь заяви? Так, ваша честь, у мене є клопотання щодо долучення до матеріалів судової справи ряду документів, ваша честь. Перш за все, це ухвала Вищого антикорупційного суду від 23 жовтня 2023 року там, щодо продовження строку досудового розслідування у цьому кримінальному провадженні до 29.02.2024 року включно. Також клопотатиму суд про долучення до матеріалів судової справи копії першої сторінки клопотання про продовження строку тримання під вартою, з яким сторона обвинувачення звернулася до розгляду слідчого судді. На ньому міститься відповідна розписка пана Бориса Рафаїловича Кавпана від 24 жовтня 2023 року. Це, власне, на підтвердження отримання в належний спосіб і у строк, передбачений чинним КПК України, власне, клопотання сторони обвинувачення. Також клопотатиму суд про долучення до матеріалів судової справи. Справа в тому, що з технічних причин стороні захисту надано, а в справу, яка надана судді, не додано протокол допиту свідка Рублі Миколи Васильовича. Ми на нього посилалися і при вирішенні питань про застосування запобіжного заходу при ряді інших клопотань в апеляційній інстанції. З технічних питань просто не надано суду, тому прошу долучити до матеріалів судової справи. І покази свідка Івченка, вони є в матеріалах тому номер 3. Сторона обвинувачення також посилатиметься на них під час судового розслідування. Під час, перепрошую, розгляду клопотання по суті. І крім цього, в мене є ще одне процесуальне питання, ваша честь. Також заявляємо про допит у судовому засіданні свідка Готовського Ольги Володимирівни. Так, відповідно до частини 4 статті 193, слідчий суддя вправі заслухати допит свідка у цьому у межах розгляду цього клопотання, якщо буде встановлено, що покази такого свідка мають суттєве значення для вирішення питання по суті. Шансу, враховуючи те, що в ході судового розгляду цього клопотання по суті буде вирішуватися питання, в тому числі щодо майнового становища, ми вважаємо, що свідчення свідка Готовської матиме суттєве значення для вирішення питання по суті. З огляду на що, власне, протокол допиту свідка долучено до матеріалів клопотання є в додатках до нього, але сторона обвинувачення клопочить суд допитати свідка в судовому засіданні, щоб безпосередньо почути відомості, не тільки ті, які відображені в протоколі, а можливо якісь більш повні свідчення щодо майнового стану підозрюваного будуть надані суду. Я вважаю, що це суттєво, тому щодо 4 документів прошу долучити до матеріалів судової справи. Всі ці документи відомі стороні захисту попередньо надавалися неодноразово. А щодо вирішення питання про допит свідка, прошу вирішити вашу честь до початку розгляду по суті. Дякую. Раз, пане Браун, підтримуєте, у вас якісь заяви будуть? Так, я підтримую клопотання і прошу долучити ті документи, які я звучив прокурор, окремо заявами. Немає окремих. Тобто це всі на початку, які ви вважали за необхідно, щоб слідчий суддя розв'язав. Так. Тоді захист, ваша позиція щодо долучення матеріалів. Пане, хвилинку, я подивлюся. Так, будь ласка, знайомтеся. Ваш час. Дозвольте, поки сторона захисту знайомиться, звернував, що в томі номер 1 наркоша справа власне для розгляду по суті мого клопотання про допит свідка у судовому засіданні 115-120 аркуш є покази цього свідка, які надані в ході досудового розслідування. Так, зрозумів. Ваш честь. Всі можете ваш честь. Я стосовно цих документів не заперечую. Стосовно документа від 17 жовтня 2017 року, я заперечую. Вважаю, що це є неналежним. Ну, маю на увазі протокол Ільченка Миколи Степановича, який намагаються надати суду. Ваша честь, ця особа була допитана в кримінальному провадженні номер 520-160-9-0-214, ще у нас у 17 жовтня 2017 року. Сторона обвинувачення, використовуючи матеріали
кримінального провадження номер 214 намагається використати рішення суду щодо тимчасового доступу до речей і документів, на підставі яких вони фактично скопіювали все кримінальне провадження номер 214. Яке було закрите. Так, ваша честь, яке воно було закрите, я не перебивав вас, шановний колега. Давайте, це питання ми всі будемо з'ясовувати. Ваша честь, взагалі закон не передбачає можливості використовувати в якості будь-яких доказів пояснення особи, оскільки пояснення особи мають братися безпосередньо, іншої процедури немає і кримінально-процесуальним законом не передбачено. Крім того, рішення суду дозволяє отримати речі та документи. Пояснення особи не є документом в розумінні кримінально-процесуального кодексу. Тому щодо залучення цього протоколу, я заперечую. А чим відрізняється цей протокол від першого тому, прокурор тільки що мені орієнтував, сторінку, можна нагадати? 115 сторінка. А це інший світ. Ну так, я розумію, що інше. Але я прочитав просто дату. Суть документа, протокол допиту слідчого. Ваша честь, я стосовно інших документів ще буду викладати свою точку зору, але можу сказати вам, що вона не дуже буде відрізнятися від цієї. Дуже добре. Масер, пане Кауфман, підтримуєте свого захисника? Розглянувши клопотання, я вважаю за можливо долучити всі ці документи. Оцінку їм, звісно, буде надана в нарадчій кімнаті. Ну, якщо ти прокурор, чи ти вважаєш, що вони стосуються цього провадження, щось обґрунтовуючи, навпаки, спростовує, ми будемо досліджувати. Що стосується допиту свідка, прізвища ви зазначили, вважаю, це клопотання подане передчасно. Я не заперечую про саму можливість розгляду будь-якого свідка на будь-якій стадії, в тому числі зараз. Але щоб вирішити питання про доцільність допиту пані, у нас 115 аркуш є і протокол допиту від 6 жовтня 2023 року пані Готовської Ольги Володимирівни, з урахуванням наданих матеріалів, досліджених з вами, ми повернемося до цього питання, якщо буде потреба в уточненні. Це частина минулого статусу. Ну, гаразд, це ж таке питання. Але я так розумію, що допит є. Подивимось, будемо досліджувати, і що там ця пані, чи свідок Ольга Володимирівна зможе по минулому стану. Але з урахуванням того, чи буде взагалі така потреба. Але ми це вирішимо наприкінці. Я зрозумів, але я хотів довести до відома суду, що свідок присутній в судовому засіданні, тому раусу суду в частині присутності. Також звертаю увагу суду, що вже в третьому судовому засіданні присутня свідок. Так, почекайте, шановні учасники, давайте не сперечатися, ми конструктивно будемо працювати. Я впевнений, у вас буде достатньо часу. Якщо є потреба щось обговорити, я можу вам запропонувати перерву, обговорити між собою, і потім давайте рухатися конструктивно, з повагою один до одного і згідно законодавства. Тому, будь ласка, вирішили, що до свідка захисту у вас є якісь заяви до початку? Так, ваша честь, перше клопотання, це клопотання щодо можливості проводити розгляд цього клопотання разом з моїм підзахисним, відповідно до вимог і практики Європейського суду з прав людини, щоб він мав належним чином можливість отримувати правову допомогу. Це перше клопотання. Друге клопотання, воно стосовно закритого судового засідання, про яке ми також клопочемо. Чому ми ставимо таким чином питання перед судом? Перше, бо ми в цьому провадженні будемо вивчати стан здоров'я мого підзахисного, що є його особистою справою. Ми також будемо вивчати його особистий і фінансовий стан його корпоративних якихось речей, які він також повністю або частково володіє, з тим, щоб суд визначився з розміром, належним розміром суми застави, що також є особиста. І звертаю також увагу суду, що мій підзахисний керує досить великим бізнесом, в якому працює тисячі людей, і який прямо пов'язаний з тим, що контракти укладаються з компаніями мирового значення, нерезидентами компанії, для яких репутація мого клієнта має ключове значення для подальшого ведення бізнесу. Тому оскільки у нас в Україні існує презумпція невинуватості особи, то будь-яке розповсюдження інформації щодо якоїсь там винуватості або невинуватості, фотографій в цій частині, які ставлять під сумнів його репутацію, вони є неприпустими
для подальшого ведення бізнесу, який, від якого залежать тисячі людей. Дякую, ваша честь. Також в мене є клопотання щодо долучення документів. Давайте тоді долучайте одразу. Документ. Оголосіть, що ви хочете долучити. І уточнення, тому що я читаю прохання частину прокурора продовжити строк тримання. Ну тут про заставу жодного питання немає. А ви казали розмір застави. Ви подали якусь заяву? Чи ну? У нас попереднє рішення суду безальтернативно було тримання під вартою? Ні, ваша честь, також була визначена сума застави як альтернатива, да, стосовно якої ми сьогодні розглядаємо це питання. Так тоді у нас прокурори хочуть змінити запобіжний захід, щоб продовжити строк, ну, ваше прохання. Ваша честь, ні. Просто запобіжний захід, з яким звертається сторона обвинувачення про продовження, називається тримання під вартою. Визначення альтернативи розміру застави відбулося під час розгляду слідчим суддею клопотання про застосування запобіжного заходу, був визначений в розмірі 268 мільйонів гривень. Але в подальшому за клопотанням сторони захисту слідчим суддею вирішено питання про зниження суми розміру застави як альтернативного запобіжного заходу до 230 мільйонів гривень відповідно. З огляду на що, власне, у проханій частині мого клопотання викладено щодо продовження строку тримання під вартою. При цьому, звичайно, проситиму суду відповідності до вимог чинного процесуального закону визначити, залишити без змін суму розміру альтернативної застави, яка визначена ухвалою слідчого судді при перегляді розміру застави за клопотанням сторони захисту. Бачите, як потрібно, щоб оце вашу прохальну частину потребуєте ваше пояснення, тому що якщо читати вашу прохальну частину, то ви просто продовжите строк тримання під вартою. Особисто я, ну, це безальтернативна була пану Кауфману обрана тримання під вартою. Якщо є застава, ну слухайте, тоді, ну гаразд, ви це завжди можете уточнити, це ми зможемо врахувати, але я хоча б для себе зрозумів. Тобто у нас є застава, станом на даний час 230 мільйонів. І ви саме хочете все, як в попередньому рішенні було, я так розумію, і все продовжити саме в тому вигляді, так? Скажімо, да, ну це перед, після попередньої, бо попередній було... Ну так і ви будете уточняти, тоді ви ще готовите, тому що із вашої прохальної частини це дуже складно зрозуміти, ну все потрібно. Саме так, я також просив би в перерву з тим, щоб уточнити певні обставини своїм клієнтам. Зараз, давайте ми одразу вирішимо питання про вашого клієнта і дотримання Європейської конвенції з прав людини. Додайте матеріали, що ви хочете оголосити, щоб одразу. Ваша честь, всі ці матеріали, які ми просимо залучити, є клопотання про їх залучення. Тут досить великий обсяг. Вони всі стосуються обставин, які мають бути визначені судом відповідно до вимог кримінально-процесуального закону. Це і... Давайте я вже зачитаю. Скажіть, ви відкривали ці матеріали прокурорам? Так. Вони... всі ці матеріали, які ми надаємо, перед засіданням нічого не було. Перед засіданням, але вони всі є в сторони обвинувачення. Тут є експертизи. І прокоментуйте, будь ласка. Так, ваша честь, які ми клопочемо залучити матеріали. Перше, це процесуальні документи щодо того, що це процесуальні документи кримінального провадження, номер там 12014670-0253, де підставою для внесення стало депутатське звернення Дубового, згідно яких ці самі обставини, які вирішуються в цьому суді, були вже предметом розгляду іншим судом, іншим слідчим і іншим судом, які свідчать про те, що за цими самими обставинами, за цією ж самою статтею, вже було прийнято відповідне рішення слідчим, яке не скасовано, і яким це кримінальне провадження закрито за частиною першою, у нас воно йде, за частиною першої статті 284 КПК України. Це має для розгляду цієї справи суттєве значення, оскільки суд має також встановлювати обставини наявності обґрунтованості і наявності подій злочину. Друге. Це знову 214 провадження, так? Ні, це ваша честь, це провадження інше, так. Да. Я до чого веду, щоб всі одразу орієнтувалися. У нас перед цим з прокурором було інше підозрювання в цій справі. Угу. І ми якраз дійшли і до 214 провадження. І слідчий суддя запропонував прокурору надати ці всі відомості по 214 провадженню, як воно розслідувалося, як воно легалізувалося, передавалося в це провадження.
Тому, щоб всі розуміли, обвізана слідчого судді про ці обставини. А це ще третє провадження, так? Так, ваша честь, це провадження, яке воно має суттєве значення, оскільки відповідно до вимог закону будь-яке провадження в цьому випадку має бути закритим. Друге, це постанова про ухвала Приморського районного суду від 29.10, копія відповідна, якою було відмовлено в оскарженні цієї постанови про закриття кримінального провадження оцього 253-го. Ми доводимо суду, що ця постанова була не тільки закрита слідчі, яка не скасована, але й вона була перевірена судом, який відмовив. Там була сторона, яка була заявником, відповідно, він відмовив цій стороні в тому, щоб скасувати цю постанову слідчого. Відповідно, у нас і є рішення суду, яка підтверджує законність зазначеної постанови, що також має суттєве значення для розгляду нашої справи. Далі ми просимо залучити процесуальні документи кримінального провадження номер 520-16-00-214. Де предметом розслідування є події, які відбулись у квітні 2011 року і стосувались тих самих двох рішень, які були проголосовані Одеською міською радою 29.04.2011 та 8.07.2011, внаслідок яких було створено товариство з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Одеса, де засновниками виступила Одеська міська рада, ТОВ «Аеропорт» і товариство «Аеропорт Девелопмент». Це має суттєве значення для вирішення нашої справи. Ми також додаємо копію витягу з ЄРДР у кримінальному провадженні 520-16-00-214 від 24.06.2016 року. А додаєте постанову про скасування і закриття буде, так? Так далі, так. Да. Ну, ми надаємо вашу честь постанову по 214-му, також копію постанову прокурору САП, який був процесуальним керівником даного провадження, Кривенка, про зміну попередньої правової кваліфікації кримінального правопорушення у кримінальному провадженні 520-16-00-214 від 10.06.19 року за частиною 3 статті 28 чи 364 КК України на частину 2 статті 367 КК України, де направлено для розслідування в слідче управління Національної поліції в Одеській області. Це також має суттєве значення для цієї справи, оскільки всі документи, ми будемо на це, які на сьогодні скопійовані з матеріалів 214-го провадження, їм вже була дана оцінка процесуальним керівником цього ж кримінального провадження. Так, ваша честь. Я також звертаю увагу ще, що безпосередньо процесуальними керівниками в 214-му провадженні був керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницький і його заступник Кривенко. А ви просите про закритий розгляд. Цікаво, давайте журналісти повинні знати. Ваша честь, я ж як адвокатом, мені відкритий розгляд будь-якої справи до душі, бо це для мене частина моєї роботи. Але в даному випадку я піклуюсь інтересами не адвоката Фоміна, а інтересами свого клієнта, для якого це не є, як вам сказати, не є приємно. Далі. Ухвала Київського районного суду Одеси у кримінальному провадженні 520-0160-00-214 від 23.10.19 року, де судом встановлено процесуальні строки досудового розслідування до 23.12.2014 провадження. Проформані в попередньому засіданні, ми все це досліджували, я попрохав прокурора надати ці всі матеріали, вони дійсно всі необхідні. Я просто, оскільки я думав на них посилатись, а в тому судовому засіданні, коли продляли строки до судового розслідування, їх сторона обвинувачення не надала суду, відповідно, я взяв всі ці матеріали з собою і прошу їх залучити до вашої справи. Далі, ухвала Київського районного суду Одеси в кримінальному провадженні тому вже 520-16-00-214 в копії від 19.11, де відмовлено в продовженні строків досудового розслідування і залишено срок до 23.12.2019 року.
Також є ухвала Київського суду, де встановлено ці процесуальні сроки розслідування до 23.12.2019 року. Це має суттєве значення, оскільки до вимог закону відноситься, що будь-які процесуальні рішення, будь-які справи можуть прийматися виключно в визначені строки процесуального розслідування. Оскільки в нашій державі рішення суду є обов'язковим для будь-якої людини, то відповідно це рішення суду є обов'язковим для виконання, в тому числі стосовно строків розслідування. Далі, додаю, оскільки посилається сторона обвинувачення і постанову ГОВДи про скасування постанови про закриття кримінального провадження, оскільки воно було закрите в 2019 році, і звертаю увагу суду, що ця постанова не змінювала кваліфікації статті 367, і вона була прийнята 25.11.2020 року, тобто через рік після закінчення процесуальних строків у провадженні 214. Надаю висновки експерта щодо проведення додаткової комісійної судово-економічної експертизи від 22.12.2018 року. Це все з того провадження, так? Це також 214 провадження. Ваша честь, чому ми стільки уваги надаємо 214 провадженню? Тому що 99,9 документів, які знаходяться в кримінальному провадженні 172, вони всі скопійовані з кримінального провадження 2014. З нього скопійовані виступи всіх свідків, на які в тому числі вони намагаються посилатися не тільки в судовому засіданні, надають вам копію протоколів, як матеріалів, так і надають вам зараз, ви бачили копію того протоколу, якому ми сказали, що в подальшому дасте оцінку. Да? І взагалі вся позиція сторони захисту вимушена будуватись на тих матеріалах, які у нас є в цьому 2014 провадженні, оскільки інших у нас немає. Там є 6 процесуальних документів, крім цього, на які я також буду посилатися. Далі. Висновок експертів за результатами проведення додаткової комісійної судово-економічної експертизи 2018 року. Я на нього посилався. Чому я звертаю на нього увагу? Що ця експертиза комісійна КНІСЕ, вона проводилась безпосередньо за постановою старшого детектива НАБУ Бравермана і відповіла на всі питання, які і зараз ставляться перед судом і в тому числі інкримінуються моєму підзахисному. І стосовно формування статутного фонду та інші питання, тому я вважаю, що ми надаємо копію її, щоб суд звернув на неї увагу. Ми також надаємо експертизи, які ми безпосередньо були зроблені стороною захисту, де чітко зазначено, що всі висновки, на які посилається сторона обвинувачення, як стосовно сум, так і стосовно будь-яких обставин щодо доходів, не відповідають дійсності. Це висновки експертів, які є прямим доказательством у кримінальному провадженні, яким зобов'язана як сторона обвинувачення, так і суд надати відповідну правову оцінку. Ми також надаємо експертизу, у нас тут багато різних інсинуацій стосовно майнового стану мого підзахисного. Ми також зробили відповідну експертизу, копію якої ми також вам надаємо. Всі ці експертизи є у сторони обвинувачення, сторона обвинувачення з ними знайома, однак вона фактично їх просто ігнорує. Ми також надаємо ухвалу Вищого антикорупційного суду від 19.10.2023 року. У нас є тільки резолютивна частина, де Кауфман Ганні Іванівні було відмовлено у знятті арешту з майна, яке подано в рамках кримінального провадження 52.022.9057. Ваша честь, оскільки... Я вибачаюся. Шановний, можете представитися? Валентин Савицький, слухач. Ви вільний слухач, але вам ніхто не дозволяв по залу ходити без дозволу суду. Ви ж вільний слухач, ви там... Тоді я прошу залишити залу і більше так дотриматись порядку. Зараз ми все зробимо. І шановні учасники, якщо є потреба вам кудись вийти, дійсно може трапити, будь ласка, піднімайте руку.
поважайте процес і виконуйте свої, звісно, належні, ну, інтерес задовольняйте, чи свій, чи професійний, чи будь-який інший. Тому, будь ласка, продовжуйте. Ваша честь, ми звертаємо увагу, і є практика відповідно антикорупційного суду, що вами безпосередньо в 57-му провадженні було накладено арешт на все майно моєго підзахисного, у тому числі і на майно, яке було спільним майном подружжя. Я звертаю також увагу не тільки на майно, але й всі корпоративні права мого підзахисного. Фактично... Так, ваша честь. Відповідно, так. Да. Але оскільки у нас, так, ваша честь, ви наклали на одну другу, відповідно, з тим, щоб знайти кошти для внесення застави, да, оскільки у них спільне, сумісне майно, у подружжя, дружина мого підзахисного звернулась в Одесі до суду, вони розділили це майно і, відповідно, звернулась до антикорупційного суду з тим, щоб вони зняли арешт, який був накладений на одну другу цього майна, з тим, щоб використати його за необхідності або в якості забезпечення позову, або реалізувати його з тим, щоб отримати якісь гроші, оскільки інших активів, фактично для того, щоб особисто, щоб отримати гроші, у мого підзахисного нема. Однак ухвалою Вищого антикорупційного суду, от буквально 19.10, резолютивна частина була відмовлена. Суд, ну як на мене... А коли було майно ділили? В якому році? Після цього? Після, да, після вашої ухвали. Ми розділили з тим, щоб у нас було не спільне сумісне, а спільне часткове майно. А якщо ви згадаєте своє професійне колишнє, як ви відносились до такого поділу майна? Ну, ваша честь, під час кримінального провадження. Ваша честь, а яка різниця? Ви ж не заарештували все майно. Ви заарештували одну другу. Фактично суд заарештував, відмовляючи нам, суд заарештував і майно не підозрюваного, а майно його дружини, яка взагалі фактично намагалася це майно використати з метою внесення застав. Ми вважаємо, що це суттєво. Ми ж не того, що якимось таємничим шляхом намагаємось реалізувати майно. Ми відкриті, ми звернулись до суду відкрито, і ми звернулись до антикорупційного суду, враховуючи ваше рішення безпосередньо в частині лише арешту майна мого підзахисного. Однак вийшло так, що ви заарештували одну другу майна, а вийшло, що все. Ви вибачайте, так вже тлумачить ваше рішення ваш колега в антикорупційному суді. Право, коли апеляція до цього є. Ну давайте, надавайте далі. Протокол огляду, ваша честь, в 172-му провадженні ми просто будемо звертати увагу суду. Він також має бути там в цих матеріалах, однак там дуже багато документів ми прикладемо окремо з тим, щоб звернути на нього увагу суду. Оскільки на цей документ за час розслідування кримінального провадження було витрачено більш всього часу. Ми просто порахували, скільки часу витрачено шановними представниками державного обвинувачення на розслідування цієї кримінального провадження на протязі 7 місяців. Ми також надаємо, ваша честь, консультативний висновок гастроентеролога клініки «Оберіг» від 17.10.2023 року, де зазначено, що Кауфман потребує обстеження. Ну, довідку завідувача Київської лікарні медичної також надаємо. Всі ці обставини стосуються стану здоров'я мого підзахисного. Довідка завідувача Київської міської медичної лікарні також ще одна. Також ми надаємо дві платіжні інструкції, з яких вбачається, що 60 мільйонів гривень частково в рахунок застави, яку визначив слідчий суддя в розмірі 230 мільйонів гривень, було майн підзахисним внесено. У нас були якісь, будемо каже, скажімо так, перемовини стороною обвинувачення в цій частині. Однак я бачу, що вони були однобічними. Це перепрошую. Ми документи долучаємо, чи ми даємо оцінку? Долучаємо документи, але сприймаю позицію прокурора. Давайте лаконічно, це дуже довго ви затягнули. Давайте опишіть документ. Я бачу, що у вас дуже багато їх. Давайте. Ваша честь, ну тут також вам було торне консультативне висновки. Ну, все, що стосується стану здоров'я. Да. Давайте так, підсумуємо. Так, ваша честь. Ось документи. Ось. Передавайте прокурора на ознайомлення, будь ласка. Надайте.
прокурор, детектив. Ознайомтесь, ваша думка. Дивіться, мені відомо, ваша честь, ці документи, ми їх вивчали вже неодноразово на стадії апеляційної інстанції, на стадії розгляду слідчим суддею питання щодо зменшення суми розміру застави. Я, якщо дозволити зараз висловлюсь, чи в подальшому під час щодо долучення? Звісно, звісно, щодо, щодо долучення зараз. Щодо долучення. Подивіться, що ви зараз є у вас, відкривалося, не краще. Пан Клапан, ваша думка. Підтримуйте захисника. Не заперечуйте. Не заперечуйте. Розглянувши подання клопотання. Це ваше, так? Чи це наше? Ні, це моє. Розглянувши подане клопотання до початку розгляду стороною захисту, чи суддя вважає за можливе його задовольнити в частині того, щоб отримати ці матеріали, ну, з урахуванням незаперечення прокурора, дійсно, як на думку сторін, вони мають якесь значення для розгляду цього провадження, будемо їх досліджувати і вирішувати. Що стосується закритого розгляду і провадження, слідчий суддя погоджується виключно в частині медичної документації, а те, що стосується доповіді, як мінімум, сторони обвинувачення, вважаю за доцільне, щоб це був відкритий процес з залученням представлених осіб, будемо. Але після того, як вже завершиться позиція обвинувачення, ми повернемося до цього питання і, звісно, медичну документацію, якісь особисті дані будемо вже досліджувати в закритому судовому засіданні. Тому що я впевнений, що всі журналісти зможуть задовольнити свій інтерес під час доповіді безпосередньо сторони обвинувачення. Що стосується позиції дотримання вимог Європейського суду, неодноразових рішень Європейського суду щодо того, щодо поваги до гідності особи, надання їй необхідної якісного адвокатської допомоги. Тому з урахуванням позиції, висловленої в тому числі учасниками, я не почув прокурора. Як вважаєте, ваша думка? Ваша честь, прокурор, напевно, де Європейський суд, де прокурор? Я вважаю, що за дотримання. За дотримання, то це дуже добре. Тоді слідчий суддя орієнтує старшого варти, будь ласка, можете забезпечити, попри те, що ви повідомили, що не можете забезпечити безпеку, можете забезпечити присутність підозрюваного поруч зі своїм захисником. Слідчий суддя приймає таке рішення з урахуванням складу інкримінованого злочину, події, часу, коли цей злочин здійснював, також з урахування дотримання практики Європейського суду з повагою до гідності. Тому прошу забезпечити перебування підсудного, але після надання нам витягу із журналу судового засідання. Будь ласка, клопотання... це була протокольна ухвала. Якщо вам одразу потрібно зараз її надасти, ми її надамо зараз, будь ласка, тоді. Зараз, тоді технічна перерва. Будь ласка, технічна перерва 3 хвилини. Зараз секретар підготує цю протокольну ухвалу, надамо її вам і будемо дотримуватися разом європейських.